Слава Україні! 700 днів спротиву. Такий флешмоб 24 січня провели учні та вчителі Житомирського 25-го ліцею, який на початку березня 2022 року зруйнували російські військові. Понад сотня учнів, тримаючи в руках синьо-жовті аркуші паперу, утворили щит із зображенням герба України, співали гімн та читали власні вірші. Ліцей 25-й. У рідному місті. Расисти, фашисти ущент зруйнували. Хотіли, щоб ми, діти українські, нічого не вміли, нічого не знали. Ми разом зі світом ліцей відбудуємо, ворога виб'ємо, країну врятуємо. П'ятикласник Захар розповідає, так, дякують усім військовослужбовцям за захист країни. Я дуже люблю наших воїнів за те, що вони нас захищають. І дуже ненавижу русню, які зруйнували наш ліцей. Нам дуже страшно, коли лунають тривоги. Ми чекаємо перемоги, і ми хочемо, щоб кожен із військових повернувся. Сьогодні хотілося розповісти дітям і донести те, що як важливо наші Збройні Сили України, які мужньо боронять наші кордони. Дуже важливо розвивати патріотизм, щоб вони розуміли, що батьківщина – це понад усе, щоб цінили нашу культуру, історію. Катерина Трасюк, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.